Дорогі друзі, знову я вас вітаю. З вами команда Street Films, і ми сьогодні потрапили до торгового центру Ретровіль. І тут відкривається новий кінозал в мультиплекс з дуже офігенним і крутим скрін-ікс-залом. Що це таке і що люди про це взагалі думають, сьогодні поспілкуємося з нашими метрами кіноіндустрії та колегами, в принципі. Все, далі. Слава, вітаю. Скажи, будь ласка, наше українське кіно, так, воно існує? Ну, а як же воно може не існувати? Знаєш, протягом карантину, звичайно, відбулася певна пауза, але, в принципі, до цього була така кількість фільмів відзнята, тому, в принципі, достатня кількість прем'єр була просто відкладена. От досі на кінотеатрі «Київська Русь» висить оголошення про прем'єру фільма «Толока», яка була відкладена. Хоча це, в принципі, дуже масштабний проект, який дуже довго знімався, який дуже довго готувався режисером Юрієм Іллєнком, і, в принципі, це мала бути масштабна прем'єра. І протягом останніх п'яти, тобі, точніше, навіть шести років було знято стільки фільмів, в принципі, скільки якісних, найголовніше, фільмів, які, в принципі, мені здається, навіть не знімалися протягом усіх років незалежності. Звичайно, були деякі прориви, але, в принципі, за останні шість років це стало буквально системою. Не все вистрілювало, як кажуть, але поступово ми йшли до того, що кількість мала перерости в якість. Скажи, будь ласка, великий бюджет фільму якось вирішує долю подальшого його життя? В українському кіно не завжди. На жаль, ось, наприклад, ті ж мої думки тихі, якщо я не помиляюсь, там бюджет невеликий, але який фільм. Ваша група, хто ви, як ви, звідки? 3-4. Ми гурт Ганна Бейбі. Ганна Бейбі. Український кінематограф. Як ви до нього ставитесь? Не бачите. Ніхто? Ти не дивишся кіно? Я розкажу. От просто Стас не ходив на фільм «Мої думки тихі». Якби він ходив, то він би зараз сказав, що він до нього ставиться дуже позитивно, але за останні два роки з'являється дуже багато крутого кіно. І якесь гірше, якесь краще, але «Мої думки тихі» – це просто шедевр, як на мене. От реально, за весь час, скільки ми ходимо, спілкуємося з людьми, більше всього «Думки тихі» всіх вразили. Скажи, от сама така прикольна, крута сцена, яка тобі звідти зайшла? Ой, ми... Давай. Коротше, коли чувак почав по проводу ходити по квартирі і шукати, де у нього коннект зійшов. Це не моя сцена. А ще крута сцена, де вони поїхали на гарячі води, і там, коротше, в слоу-моушені всі ці тьотічки, да, і круто там, де вони їдуть на машині і користуються однією гігієнічною помадою. Ну, от сама б хотіла б знятися в якомусь подібному фільмі? Ну, я ж не акторка, я не знаю. Мені здається, зніматися мають актори. Скажи, от ти як актор вже знімаєш, ти такий впізнаваний актор українського кінематографу. Як ти ставишся на даному етапі до української кіноіндустрії? Ну, слухай, по-перше, вона розвивається дуже сильно. Держава виділяє великі кошти і, що саме цікавило, що інвестори теж побачили, що можна на кіно заробляти. Тобто, якщо раніше бізнесмени, там підприємці, вони не знали, як можна було заробити на кіно, то зараз вони починають потрошечку розуміти. Тобто, є і державні інвестиції, є і частні інвестиції. Це, ну, надзвичайно радує насправді. Тому що навіть, якщо взяти мене, два крайніх фільми, в яких я знявся, в головних ролях, це частні інвестиції були. Романе, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що зараз буде в нас проходити на самій презентації відкриття кінотеатру «Мультиплекс»? Основна задача, яку ми хочемо підтримати за цей час, це цікава розмова цікавих людей. А про що будемо говорити? Будемо говорити про те, як зараз виглядає індустрія кіно в цей непростий час, які прогнози у кожного. Трішечки поговоримо про цей кінотеатр відносно того, чим він унікальний. Нет, кіно существует, будет существовать, это точно, понятно, очевидно. Ну, надо жить, да, и в первую очередь энергетически. Создать специальные условия и показать, что в кино ходить безопасно, да, что это нормальный самоорганизованный бизнес, в интересах которого соблюдать всі необхідні міри предосторожності. Завдяки тому, що всі ми сиділи там 3 місяці вдома і інтенсивно дивились, переглядали увесь контент, то власники цих VOD-платформ зараз дуже потребують нового контенту.
і вони вже просто самі дзвонять і просять, ну ж не зніміть щось нове. Що буде відбуватися, да? Це приход больших платформ, в тому числі в Україну, да? Netflix вже здесь, Amazon Prime вже здесь, там, глядиш, появиться і Disney, Apple TV Plus вже здесь, і HBO Max появиться і так далі, і так далі. Це конкуренція між ними, це появлення на міжнародних платформах, в тому числі і національного контента. Це точно буде, я в цьому уверен. Час глобальної реформації ринку, шляхів дистриб'юції. Мені здається, що варто вже робити мультиплекс VOD-платформу. І кінотеатри, телевидення, платформи – це лише спосіб доставки фільмів, серіалів кінечному потребителю. Да? Їх стало просто більше, вони стали ефективні, спрос на контент зростає. Тому це дасть, безумовно, новий поштовх і новим жанрам, новим технологіям, використання 3D-технологій, 3D-студії, Unreal Engines у зйомках відео, так, щоб, тому що ми змушені зменшувати об'єм знімальних груп і робити максимально, переносити всі можливі процеси в онлайн, ретранслювати просто відео. На щастя, софт і розвиток IT-технологій в Україні, зокрема, дуже в цьому допомагає. Кінотеатр – це дійсно про атмосферу, це далеко не тільки про контент, хоча контент – це определяющий вид, безусловно, который будет, и контент тоже будет идти в ногу со временем, и он тоже будет все более и более интересен для кинотеатров. Поэтому в кинотеатры в этом смысле будет еще больше поводов ходить. Во-первых, из-за контента, во-вторых, потому что это будет все больше трансформироваться в пользу того, что это будут еще более атмосферные места, с еще большим количеством функционала, с еще большим поводом получить атмосферу и необычные впечатления. Зали будуть заповнені, корном будуть хрустіти. Офлайн общення становиться преміум-сегментом, так или иначе. Тому без кінотеатрів нікуди. Без вас, без кожного з вас, це точно було б невозможно. Тому ще раз большое спасибо вам. Міжнародний ринок, взагалі він готовий до українського нашого кіно? Ну, я вам скажу, що наші проекти за останні 4 роки зібрали більше 30 мільйонів доларів на міжнародному ринку. Я думаю, що це показник. Да, перший наш мультфільм «Викрадена принцеса» прокатався, повторюсь, в 50 странах. Да, от Китаю до Северної Америки. Сейчас идет прокат «Цены правды», и она показывает удивительные результаты, при том, что фильм очень сложный, удивительные результаты во Франции. Вот третья неделя проката, бокс-офис 1 800 000 долларов. Наш контент востребован, мы умеем делать крутые вещи. На этом кино можно зарабатывать. Да, нам удалось убедить большие бренды, да, которые зашли в Product Placement, в наши фильмы. За последние 2 года мы выдали 4 фильма, бокс-офис которых, каждого из них превысил более 1 000 000 долларов США. Да, это показатели очень крепкого голливудского фильма. Мы продали около 3 000 000 билетов. Да, это тоже показатель. Мы вернули часть денег в Госкино, которые впоследствии были использованы на поддержку, в том числе, фестивальных фильмов. Вот так работает киноиндустрия. Расскажи, будь ласка, трішечки про технологию ScreenX. Я так розумію, в Києві це єдиний кінотеатр, де взагалі такий зал використовує. Так, саме так. Взагалі по Україні це другий кінотеатр. Перший – це мультиплекс в Одесі. Ми відкрили його минулого року. А в цьому році, тобто сьогодні, відбувається відкриття другого залу в Україні. А ScreenX – це унікальна технологія, вона унікальна тим, що це погляд на 270 градусів. Тобто ти дивишся екран не тільки перед собою, але й зліва, і справа. Це унікальна технологія зйомок, оскільки під час зйомок використовуються одночасно 3 камери, щонайменше, під спеціальним кутом. І це відчуття більш глибокого занурення в контент. Тобто ти знаходишся всередині між контентом, який перед тобою, зліва і справа.
Чувачки, це бімба, пушка, ракета. Ви маєте самі прийти і побачити, що таке ScreenX. Просто рекомендую. Це так? Просто не розкажеш, не покажеш. Буде дивитися. Яких більше взагалі дивитись фільми? Українські чи... Я не люблю кіно, це до них. Ти скажу, що ти дуже любиш кіно. Я дуже люблю кіно. Давай ми все поміняємо. Стас дуже любить кіно. І він нам зараз розкаже, які фільми він дуже любить. Бо він дуже любить кіно. Це дуже класно, це дуже круто. Яке дуже кіно ти любиш? І МДБ топ відкриваєш і все смотриш. Ну, по суті, мені головне, щоб кіно був етнічний сюжет, щоб цепляло за яїчки. Ну всі ж хочуть екшен, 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 екшен. І всі йдуть більше на американські фільми. І якщо є вибір між українським... Ні, я з тобою не погоджуюся. Ідуть на українське, кожен що хоче. Хтось хоче, звичайно, екшену і видовища, але іноді хочеться пошуку сенсів. Тому що у великому видовищному кіно сенси, в принципі, демонструються всі ті, які були нам зрозумілі ще і 10, і 15 років тому. Це якісь такі загальнолюдські цінності, на яких, в принципі, навіть можна виховувати маленьких дітей. Але от наші конкретні національні символи, які стосуються винятково нашої ідентичності, без якої неможливо існування України як нації. Ми себе нещодавно, в принципі, усвідомили. Наша держава доволі молода. От якраз таки в цих фільмах можна відчути щось своє, можна відчути щось рідне. Те побачити, над чим ти зможеш серйозно задуматися, замислитися і зрозуміти, який я, які ми і куди ми рухаємося. Думаєш, от наш кінематограф коли стане вже таким конкурентним, що зможе от на всю Європу сказати, ми Україна, ми знімаємо офігенне кіно. Ну, ми можемо це сказати, знаєш, в будь-який момент, але коли ми дійсно будемо конкурувати, я думаю, років через об'єктивно, ну не менше 10, це точно. Не менше 10, тому що, я скажу по якій причині, тому що, на жаль, на превеликий жаль, у нас дуже багато людей, переважаючи більшість, вони думають, що вони все знають. Якщо вони попали в кіно чи в серіали, вони знімаються, і дуже мало хто з них хоче далі дорозвиватися. В мене є товариш, в нього подруга працює в Голлівуді, і вона ходить там в театральну школу, і туди прийшов Джим Керрі. Джим Керрі – мультимільйонер, який вже має, не знаю, вже все, напевно, що хоче, крім Оскара, мати актор. І він прийшов розбирати ролі в новому фільмі до педагога по акторській майстерності. Тобто навіть на тому рівні люди розвиваються. А в нас, коли, знаєш, якісь проводять майстер-класи, якісь кіноснідки, до речі, я зараз провожу, люди ще не зовсім... До речі, на кіноснідки в мене назбирається дуже швидко людей, багато. Але взагалі люди, типу, мало хто хоче дійсно далі кудись рухатися. Вони попали в обойму, знімаються і далі вже таке, ну нормально, клас, мені вистачить. Скажи, ти не думаєш, що наше кіно, в принципі, дуже якесь таке от трагічне, воно якусь таку печальку виганяє? Воно не трагічне. Воно чимось, у нас поки що немає жанрового кіно, ми не знімаємо поки що блокбастерів, хоча є спроби це зробити. Ми не знімаємо блокбастери, суперекшен, ми не знімаємо фентезі. Наше кіно, воно... Частково воно артхаусне. От якщо згадаю подивитися на французьке кіно, українське кіно, воно чимось перегукується. У нас немає великої кількості спецефектів, але тут є оригінальні сценарії, оригінальні персонажі, які створюються. Більшість персонажів, вони дуже характерні, вони колоритні, кожен має свою родзинку. Дійсно, ми не маємо ще тих масштабних бюджетів, які мають, наприклад, в Росії або на Заході. Але ми рухаємося в цьому напрямку, створенні якісного авторського кіно. Потім у нас виникне і жанр кіно. Але в нас вже почали з'являтися якісні сценарії, у нас вже почала з'являтися хороша якісна зйомка режисерської роботи, безумовно талановиті актори, які в принципі працюють, навіть голлівудський актор Патрік, господи, як його, який в Захарі Бехтові знімався, він відмітив, що актори, які працювали разом з ним, вони неймовірно професійні, неймовірно талановиті, і він був цим дуже вражений. Потрібно дивитися вперед, але створювати своє, без цього ніяк. Без свого ніяк. Друзі, ходимо на українське кіно. Абсолютно погоджуюся. Перш за все, на українське. А потім дивимося західне і, не дай Боже, дивимося західне. Не дай Боже. Потім, по-друге. Так. Наша, взагалі, от ця вся машина кіноіндустрії. Тобі не здається, що ми іноді дуже сильно таке важке кіно знімаємо, як для глядача? Здається. Здається, і це правда. Але останні 5 років... Знаєш, це зв'язано з тим, хто знімає цей фільм. Якщо ти подивишся на вік режисера і подивишся, де цей режисер вчився,
все стане на свої місця. От, зараз є ціла когорта молодих режисерів, які взагалі знімають, в них інше мислення, в них інше бачення, в них інший підхід, тактика, і те, що вони знімають, ну дійсно круто. В нас достатній рівень взагалі навчання для нашої молоді? Чи все ж таки потрібно десь їхати і ще чомусь підучитись? К сожалению, пока нет. Существует огромное количество школ внутри страны. Ну, по большому счету, это профанация, к сожалению. Да? Я за то, чтобы основные ключевые игроки объединили усилия. И объединили усилия не только свои, но объединили свои усилия вместе с государством. Да? Вышли на некоторые формы государственно-частного партнерства, по которым могли создать действительно профессиональную, крутую киношколу. Декілька порад. Що б ти зі своєї сторони, як актору, хотів би додати до кіноіндустрії, щоб там, дорогі продюсери, будь ласка, не жалійте грошей, або режисери, не витрачайте час на то-то-то-то. Ну, по-перше, мене, напевно, ніхто слухати не буде, тому що люди, які мають з великими грошима, в них свої позиції, та в кожної людини в цьому житті свої позиції, тому вони слухати мене не будуть, але так, знаєш, скажу в голос, напевно. Що би додав, треба побільше знімати, тому що кількість завжди переходить в якість. Якщо подивитися, Америка, скільки вже десятиліть, вже більше 100 років, там, якщо починаючи з братів Люм'єрів, знімає фільми, і скільки в них сотень, тисяч фільмів вийшло, це ж все практика, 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 практика. Якщо в нас подивитися, скільки в нас вийшло фільмів, ну, я навіть не знаю, чи є сотня за часи незалежності, не може сотні і немає, а в них сотні тисяч. Розумієш, тому тільки практика, маленькі фільми, великі, фестивалі, між собою конкуренція повинна бути, здорова конкуренція. І тоді все буде, як в режисерів, так і в акторів, тому що ринок поки що в нас не такий розвинений, як за кордоном. Але це все, ну, це, що ми зараз проходимо, проходила і Америка, і Європа. Ми не можемо зразу з першого класу піти в п'ятий, розумієш, ми це повинні пройти. Дуже хочеться, щоб це все пройшло швидше, і хоча б найближчі 30 років, коли я ще буду в свідомості, це все якось зачепити. Сама кіноіндустрія, вона має фінансуватися державою? Чи вона все ж таки має бути від бізнесу? Всі бізнеси на продакт-плейсменті мають вкидуватись в кіно? Моє глибоке відчуття, наша кіноіндустрія все-таки в якийсь момент перестала существувати як такова. Да? І государство, наверное, да, должно було зробити перший шаг, положив в топку какие-то серьезные финансовые ресурсы. Количество этих финансовых ресурсов должно со временем сокращаться. Их должны замещать частные коммерческие деньги. Коммерческое кино зарабатывает с бокс-офиса. Фестивальное кино, да, зарабатывает на хорошем фестивальном имени. Хорошее фестивальное кино, которое номинировано на серьезных фестивалях, да, не только класса А, тоже имеет хорошую прокатную судьбу. Один из лидеров возврата денег в Госкино – абсолютно фестивальный фильм «Племя». Это так, для общего понимания. Поэтому государство должно запустить процесс, да, после этого доля его поддержки должна становиться меньше и меньше. Є молоді таланти, котрі тільки там закінчили свої університети, і вони виходять щось зробити. І не всім якось так виходить, щоб вони могли щось зняти, бо досвіду не вистачає, бо ще чомусь. Наскільки взагалі важливо давати можливість дебютантам знімати свої дебютні фільми? Безусловно, це дуже важливо, да. Друге діло, що ризик ошибки дуже великий. И поэтому, наверное, да, должен быть, как, собственно, и существует сейчас, конкурс дебютантов или питчинг дебютантов, да, где бюджет ограничен. Кино очень похоже на спорт. Да. В Реал Мадриде должна постоянно обновляться линейка игроков, должны загораться новые звезды. Точно такая история в кино. Должны приходить новые операторы, должны приходить новые режиссеры, должны приходить новые продюсеры. Если этот проект финансируется не государством, инвестор рискует. Да, окей, я поверил кому-то, этот человек снял хорошо или плохо. Если он снял хорошо, окей, я выиграл. Если он снял плохо, я проиграл. Если это все-таки государственные, наши с вами деньги, деньги налогоплательщиков, должны быть ограничения. Да? Сделай крутой короткий метр. Да, сделай хороший сериал, сделай недорогое дебютное кино за 250 тысяч долларов и двигайся дальше в случае успеха.
пишеш? А, все, боже. Ну що ж, друзі, от і відкрився ще один кінотеатр, мультиплекс, з шикарнішим просто залом. Це було щось неймовірне. Це було... Я вам раджу прийти подивитися. Ми поспілкувалися з... Що? Що? Ми поспілкувалися з нашими колегами по цеху, послухали дуже цікавих багато думок про кіноіндустрію, дуже багато цікавої інформації від метрів, від представників Film.ua, від генерального директора мультиплекса, що взагалі, як, куди далі буде двигатися. Дуже багато слов я зараз кажу, які взагалі не по темі. Це ти уявляєш, це отак, воно отак, ти там, ти тут, воно тебе, ти тут, ти наче там. Хлопці, дівчата, кіноіндустрія йде вперед, а ви підписуєтесь на Street Films. І все буде зашибінно.